Вітаю, друзі! Валерій Залужний виклав другу статтю за тиждень, і вона теж присвячена війні. Ні, вона присвячена не розказам про те, що ви отримуєте чергові 1500 гривень на єбачок, не те, що війна буде от-от закінчуватись. Вона про те, як вижити країні, суспільству і як переосмислити те, що відбувається. Про те, що навіть перемога у війні – це лише етап між процесами. А взагалі, він пише про те, що війна майбутнього вже почалася, і те, що демократії повинні зрозуміти, що якщо не будуть зроблені висновки, демократії не лише програють, вони зникнуть. І Україна, як країна з молодою демократією, так само повинна робити висновки. Залужний фактично формулює розуміння того, що системно багато часу витіснялося з публічного мислення. Війна не має горизонту завершення у звичайному для політики значення. Вона не наближається до фіналу. Вона переходить у стан, де фінал втрачає сенс як категорія. Більше того, він фактично примушує людей зрозуміти. Історія про 2-3 тижні, про от-от війна закінчиться після цих переговорів, або як ніколи країна близька до перемир'я – це виключно локшина, яку політики вішають на вуха суспільству, тому що не можуть досягнути результату, а не можуть через те, що не роблять потрібні речі. І коли неофіти та вигласи без військової освіти намагаються продати віру в перемогу без дій, це закінчується трагічно для будь-кого. Більше того, враховуючи, що це вже друга стаття, в них є спільна рамка – відмова від ідеї війни як події з кульмінацією і розв'язкою. Натомість пропонується бачення війни як середовища. Не епізоду, а постійного режиму існування, в якому країна повинна адаптуватися. До речі, Ізраїль довів, що це дійсно можливий сценарій, бо Ізраїль живе так з першої години свого існування, 48-го року. А в цьому сенсі теза про тривалість, не просто навіть не недостатня чи недолуга, а йдеться не про довгу війну, а про іншу фактуру або природу війни. Про те, коли війна є фоном, на якому відбуваються всі інші події. Саме тут Залужний демонтує без прямої полеміки майже інструментально базову ілюзію політичних класів, що будь-який конфлікт має бути зведений до керованого сценарію завершення. Причому ця ілюзія не обмежується українським контекстом, вона є універсальною звичкою мислення, в якій короткий електоральний цикл підміняє стратегічний час. В цьому є проблема життєвого циклу політиків. Той же самий Зеленський розуміє, якщо закінчується війна, він програє і зникає з політики. Або він повинен перемогти. Не можучи перемогти, він погоджується, щоб війна тривала. І це, до речі, теж висновки не лише після цієї статті, а й взагалі після оцінки загальної ситуації. Взагалі реакція інформаційного простору на ці тексти дуже показова. По-перше, схопилися за назви, схопилися за ті речі, які важко зрозуміти. Коли Залужний цитує девіз, який є на стінах Британського музею війни, то суспільство не може це зрозуміти. Бо знаходиться в полоні головної парадигми – шоу. А тут же не шоу, тут потрібно, щоб дорослі говорили і дорослі сприймали. Якщо суспільство не хоче дорослішати, воно буде страждати. На жаль, це вже факт. Суспільство, яке не готове еволюціонувати, воно навіть не стагнує, воно деградує швидко і помітно. А разом з ним деградує і держава. До речі, це можна також побачити на великій кількості прикладів в світовій історії. Теза про те, що припинення бойових дій не є завершенням війни, це не нова. І більше того, це величезна кількість людей дратує, бо вони вважають як? Давайте чесно, війна закінчиться і буде як до війни. Не буде, по-перше, а по-друге, закінчиться тільки етап. Бо Путін не відмовиться від продовження війни. І наступна влада повинна зробити все для того, щоб війна не відновилася. Більше того,
те, що пропонує Залужний, а новим є те, що війна вимовлена як базове припущення, не як застереження, і це зроблено все ж таки, давайте відверто казати, людиною з фахом, з досвідом, з розумінням, людиною, яка була головнокомандуючим ЗСУ, яка досягала результату, Валерієм Залужним. Світ, який описаний Залужним, вже функціонує за логікою конфлікту, який вийшов за межі військового поля. Війна більше не локалізується на фронті, або вона розчиняється у всьому: в економіці, демографії, політиці, інформаційному просторі, технологічних ланцюгах. Вона стає менш витратною для входу і більш руйнівною за наслідки. І головне, вона знижує поріг участі. Суб'єктами конфлікту стають ті, хто раніше не мав до цього ні ресурсів, ні мотивації. Це говорить про те, що війна торкається кожного і може масштабуватися на будь-який прошарок суспільства. У такій конфігурації класичні безпекові архітектури виглядають не просто застарілими, вони втрачають свою функцію, свою ефективність. Глобальні інституції не руйнуються демонстративно, вони деградують через обережність. Якщо у вас є сумніви, подивіться на ООН або інші світові інституції. Саме це і стається. І ця обережність у логіці Залужного не стримує конфлікти, а навпаки, відкладає їх, накопичує передумови для нових, і немає жодного запобіжника, який би виправив ситуацію. Про еволюцію цих інституцій навіть не йде мова сьогодні, давайте відверто. Бо пропозиція еволюціонувати – це зміни. А переважна більшість політиків старої формації змінюватись не хочуть, хоча і нові. Той же самий Зеленський, прийдя у владу, став таким, які були раніше. Його оточення – тотальні корупціонери, він погруз в корупційних скандалах, бабло стає головною мотивацією. Ви що думаєте, так лише в Україні? Так от, проблема в тому, що для того, щоб змінитися, потрібно не лише бажання, потрібна політична воля. А у переважної більшості політиків, які вже заскорузли, вона відсутня. Їх все влаштовує. І як і Володимир Олександрович, який вже говорить, що він не коробка з цукерками, щоб подобатись кожному, а він повинен влаштовувати суспільство. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, він виконує свої обов'язки, він влаштовує народ в Україну? От як ви вважаєте? Мені цікаво прочитати про це. Так от, про що пише Залужний? Про те, що перемога перестає бути моментом і стає властивістю системи. Звідси триєдина конструкція, яка проходить крізь його тексти, що військова спроможність, економічна стійкість і політична воля є запорукою того, що можна отримати. Давайте поговоримо. Військова спроможність України є, але вона не реалізується. Більше того, корупція стає базовою цінністю для влади, і військова спроможність зникає. Пам'ятаєте, як будувався завод Рейнметал, з якого вимагали гроші, і він вже був одночасно, сказали, що будуть будувати в Україні і в Німеччині. В Німеччині побудували, в Україні навіть ще й землю тоді не видали. І от зараз ми бачимо, як це заважає. Далі, економічна стійкість. Ну, якщо роздавати є бачки, а потім підіймати податки, про економічну стійкість варто забути. І це теж. А про політичну волю, єдина політична воля – це утримати владу в своїх руках. Це точно не дасть перемогу країні. Тож, що ми можемо сказати? При відсутності всіх трьох складових мріяти про перемогу марно. Ця влада не просто так припинила згадувати слово «перемога». Вона припинила рухати Україну в бік перемоги. І це найстрашніше. І таким чином критика короткого циклу від траншу до траншу, від операції до операції не є риторичною структурною. Вона спрямована проти самої моделі мислення в статті. Вона розглядає війну як послідовність окремих рішень, а не як якийсь стабільний континіум, що вимагає іншого типу державності. Знаєте, найголовніше в цих колонках – це те, що навіть поза українським контентом, хоча Україна в них є центральною темою. Не як виняток, а як випередження, як простір, де новий тип війни вже проявився у завершенні форми глобальної, асиметричної, довготривалої. У цій війні вирішальним стає не тільки ресурс, а здатність системи до адаптації. Фактично, швидкість переосмислення власних інструментів
зміна конструкцій, еволюційні процеси і ті три чинника, про яких казав Залужний. При їх відсутності не то ще перемоги не буде, буде поразка. Або ти еволюціонуєш, або ти зникаєш. І якщо демократії, навіть молоді демократії, як Україна, не інтегрують цю логіку, йдеться не про поразку в окремі війни. Україна в цьому описі не лише об'єкт, не лише суб'єкт, вона виступає як середовище, в якому нова конфігурація конфлікту пройшла фактично тестування і стала реальністю. І саме в цьому головний сигнал від Залужного. Вивчайте досвід, змінюйтесь. Або такі сигнали повинні або проходити, на них повинні реагувати, або буде запізно. До речі, колись же таке було. Тоді почалася Друга світова. До чого вона призвела, ми всі бачимо. Тут головне, щоб відреагували не тільки дорослі у всьому світі, а й Україна. Бо якщо Україна не відреагує, відверто, справи наші кепські. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.